Ще раз вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас, і тих, хто дивиться цей вебінар у записі. Сьогодні ми розглянемо, власне, приклади успішних проєктів на платформі Global Giving і поділимося ефективними порадами щодо онлайн-краудфандингу. Вже бачу перші привітання у чаті. Вітаю, Дар'я, вітаю, Ірино. Будь ласка, продовжуйте вітатися у чаті. І коротко трошки розповім про себе. Мене звати Світлана, я одна із тренерок програми Bridge у Lightful. Коротко розповім про Lightful для тих із вас, хто ще не знайомий з нашою організацією. Отже, наша місія – допомагати неприбутковим організаціям та соціальним підприємствам ставати кращими оповідачами, будувати довіру та залучати більше коштів. Ми працюємо з неприбутковими організаціями по всьому світу, включно з Україною, допомагаючи їм розробляти та запускати власні фандрейзингові кампанії, забезпечувати більше джерел доходу та залучати більше прихильників. І, власне, одним із наших ключових напрямків є навчальна програма Bridge, яка розвиває цифрові можливості та навички через навчальні курси, коучинг, цифрові інструменти та, власне, вебінари на кшталт сьогоднішнього. І ви можете також дізнатися більше про нас за посиланням, яким я поділюся у чаті. Також сьогодні із нами є кілька запрошених спікерів. Сьогодні з нами також Оксана Плахотнюк, консультантка зі стратегічних партнерств та грантів у Global Giving, Софія Костенко, старша фахівчиня відділу по роботі з індивідуальними донорами у благодійному фонді «Таблеточки», та Ніна Лозінська, фандрейзинга благодійного фонду «Happy Po». І давайте коротко оглянемо, що нас очікує сьогодні протягом нашого вебінару. Отже, ми розпочнемо із короткого огляду платформи Global Giving, розповімо, що це за платформа і які її переваги. Також ви дізнаєтеся, як можна створити ефективний проєкт на Global Giving, як просувати ваші проєкти на платформі та поза нею, і, власне, як комунікувати із донорами після того, як вони зробили пожертву. Також наприкінці сесії у нас буде час для ваших запитань та відповідей, і ми коротко окреслимо наші наступні кроки. Отже, як результат сьогоднішнього вебінару, я сподіваюся, що ви дізнаєтеся більше про можливості онлайн-краудфандингу і фандрейзингу на платформі Global Giving, зрозумієте певні секрети успіху ваших краудфандингових проєктів, та сподіваюся, що відчуватимете натхнення почати процес реєстрації на платформі, якщо ви ще цього не зробили. І хочу також розпочати із короткого опитування, щоб дізнатися більше про вас і про ваш досвід краудфандингу. Отже, на ваших екранах зараз з'явилися 3 коротких питання. Отже, перше запитання, чи ваша організація вже зареєстрована на Global Giving? Друге запитання, чи плануєте ви запускати нову фандрейзингову кампанію до кінця року, можливо, на платформі або на іншій платформі, або на ваших власних ресурсах? І наскільки впевнено ви зараз почуваєтеся у онлайн-краудфандингу? Бачу багато привітань у чаті. Вітаю всіх, вітаю Марину, вітаю Вікторія. Так, бачу, що більшість із вас вже зареєстровані на платформі Global Giving, однак є ще кілька учасників, які ще не зареєстровані або у процесі реєстрації. Також бачу, що більшість із вас, майже 80%, планують запускати нову фандрейзингову кампанію до кінця цього року. Це чудово. І сподіваюся, що наш сьогоднішній вебінар буде для вас корисним у цьому. І бачу, що загалом впевненість у онлайн-краудфандингу тяжіє ближче до середини, тобто більшість із вас вже має якийсь досвід, але ще є чому вчитися, є які нові стратегії спробувати, що теж чудово, адже ми сьогодні приготували для вас дуже багато цікавих порад. Тож, наразі передам слово Оксані, щоб Оксана трохи більше розповіла нам про Global Giving. Так, вітаю. Дякую всім, що доєдналися. Надіюсь, що сьогодні ми зможемо поділитися з вами великою кількістю інсайтів і корисної інформації. Більше, звісно, мої колеги і партнери з фондів, ніж я, але все одно хочу вам такий спочатку оверв'ю розповісти для тих, хто, можливо, знає і не знає більше про нашу платформу. Для тих, хто знає, можливо, допоможе трошки структурувати знання. Отже, що таке Global Giving? Перш за все, це фандрейзингова платформа. Вона засновувалась, власне, ще 20 років тому, як платформа, на якій організації з різних куточків, з різних країн світу можуть реєструватися, проходити перевірку, постити свої проекти і бути доступним для великої кількості донорів. Тобто це такий основний трек, з яким працюють більшість організацій, які взаємодіють, власне, з Global Giving. Тобто, в першу чергу, це інструмент для фандрейзингу за кордон. Другий трек, з яким дехто з вас вже працював з нами, це грантові можливості, які надає Global Giving. Перш за все, це Crisis Relief фонди, які Global Giving запускає в географіях і в країнах, де стається якийсь дизастер,
Зазвичай ці фанди тимчасові і короткі. Наприклад, якщо десь стається повінь чи ще щось, Global Giving запускає Crisis Relief Fund, збирає кошти від донорів, власне, на цей фонд і розподіляє через гранти, щоб запевнити якомога швидшу допомогу локальним організаціям. І також є ще один трек, один з багатьох, це корпоративні гранти. У Global Giving є багато корпоративних партнерів, які в межах свого CSR не запускають власних грантових програм, а звертаються до Global Giving і разом з нами, власне, запускають гранти для підтримки. Як ці напрямки, власне, пов'язані? Дуже часто організації, які є на платформі, мають активні проекти, вони є видимими і вони частіше можуть бути відібраними як і для грантової програми, так і для корпоративних донорів. І третій такий трек додатковий – це навчальні можливості. На платформі є багато освітніх матеріалів, є багато вебінарів, і також є партнерські проекти, наприклад, наша співпраця, власне, з Lightful, в межах якої Lightful надає освітні можливості з фандрейзингу для організацій в Україні за підтримки Global Giving. Отже, це такі 3 основні треки, вони є ніби окремі, але вони все-таки пов'язані між собою і перетинаються. Наступне. Якщо коротко в цифрах, просто зрозумітиме, що Global Giving за всю свою історію вдалося нафандрейзити понад $1 мільярд. Це, звісно, фандрейзинг і цих Crisis Relief Fund, про які я зазначила, і від корпоративних донорів, і окремо на проекти, які розташовані на платформі. І загалом у нас представлені організації з більше ніж 175 країн світу, і наразі це вже навіть більше ніж 37 тисяч проєктів, які є активними на платформі, які фандрейзять і є доступними для донорів. Як загалом долучитись? Ми з командою жартуємо, що Global Giving – це такий юніверс, в який, коли ви попадаєте, то для вас відкриваються всі оці 3 напрямки можливостей, про які я зазначала. Для того, щоб попасти на платформу, потрібно заповнити анкету. Багато з вас, хто це вже зробив, але просто проговоримо ще раз додатково. Для того, щоб ця анкета є просто вираженням інтересу. Коли наша команда, яка займається прийомом нових організацій, оцінює цю заявку, вони звертають увагу на те, чи є вже досвід в організації реалізованих проєктів, чи є реєстраційні документи, чи пройшла організація вже 2 роки фінансового аудиту, поки документи сабмітити не треба, просто взагалі, чи це є в наявності. І дуже важливий момент, на який звертають увагу, чи є в організації онлайн-донори. Тобто для це потрібно зрозуміти для того, чи ми будемо один одному корисні. Умовно, якщо в організації недостатньо онлайн-донорів, вона, в принципі, не користується онлайном для фандрейзингу, можливо, тут можна отримати відповідь, що ми не good fit на цьому етапі, тому що організація ще не зможе просто фандрейзити і використовувати цей інструмент. Тому, якщо ви плануєте подаватись, потрібно саме подумати над цим, подумати про всіх, хто теоретично може вам фандрейзити, донатити онлайн, власне, через платформу, і таким чином подумати про це портфоліо донорів і зрозуміти, скільки їх у вас, або подумати про тих, хто потенційно може вам донатити через платформу. Тобто це один з таких ключових показників, на яких звертає увагу наша команда. Це, власне, кількість ваших онлайн-донорів. Наразі у нас дуже-дуже велика кількість бажаючих і waiting-ліст, тому взагалі проходження платформи може зайняти кілька місяців, оскільки команда збирає всі заявки і в якийсь один момент відкриває, скажімо так, для себе такий внутрішній тур, їх перевіряє і запрошує. Тому, якщо є якісь затримки, це нормально і це більш така довготривала історія на майбутнє. Можливо, ви не можете попасти на платформу прямо зараз, але ви можете періодично проявляти цей інтерес, писати також мені, питати і таким чином дивитися, чи ми good fit на платформі. Так. Яка кількість донорів є прохідним критерієм? Я не можу сказати точну цифру, тому що команда оцінює, але якщо це там менше, наприклад, 10-15, то, скоріш за все, це може бути замало. Але, звісно, вам потрібно чесно подумати, можливо, хтось ще не є вашим донором, але хтось може стати потенційно, ви можете їх враховувати, я думаю, що це більше 15 орієнтовно. Це я побачила одне питання, сорі. І можна на наступний слайд. І дуже швиденько, власне, про плюси. Перш за все, те, про що я завжди говорю, це видимість для донорів. Тобто навіть якщо у вас зараз немає
можливості. Ви є нашим грантовим партнером, у вас немає можливості витрачати багато ресурсу на те, щоб просувати проекти, тому що, звісно, тут просування має значення, і мої колеги про це будуть, власне, розповідати. Важливо мати проекти, бути видимим, тому що дуже часто до нас можуть заходити донори і питати про рекомендації проєктів, які можна підтримати. Бо для багатьох донорів, і індивідуальних, і корпоративних, великих, і менших, Global Giving це в Штатах і в світі є таким точкою опору, в кого можна запитати і поцікавитись, де потрібна допомога і кого потрібно підтримати. І ці запити проходять досить часто, вони не завжди закінчуються, звісно, донатом, але є певний відсоток конверсії. І, наприклад, вчора до мене звернулися, запитали, чи може порадити топ-5 правозахисних організацій в Україні і в Східній Європі. І, звісно, я стараюся радити ті організації, зазвичай критерієм є активний проект. Я можу порадити донору, і він потім туди задонатить. Я можу навіть про це не дізнатися. Якщо це крупніший донат, я можу дізнатися. Але загалом така тенденція є. Тому дуже класно мати активний описаний проект зі зрозумілою метою, і можна попасти, власне, під таку рекомендацію. Також важливим критерієм є можливість отримувати донати з-за кордону. Якщо ви коли-небудь стикалися з тим, щоб отримати донат від іноземного донора, і банк його заблокував цей донат, тому що це схоже на фрод. Я, наприклад, стикалася на багатьох своїх проектах з таким. Global Giving немає тобто цього, тому що донат йде на Global Giving, а потім він перераховується на рахунки. Одразу відповім, у Global Giving є комісія, тому якщо ви хочете фандрейзити виключно на український ринок, звісно, це не дуже логічно, тому що ви переплачуєте комісію, і вам можуть донори з України донатити одразу напряму на ваші рахунки. Але якщо все-таки ваша ціль отримувати донати від іноземних донорів і з-за кордону, тоді ця комісія все одно є вигідною порівняно з конверсіями і так далі. Тобто все порівняно з тим, що цей донат все одно пройде. Тому таке. І Світлана зараз в чаті поділиться сторіночкою, де описані, власне, комісія на Global Giving. Зазвичай вона не перевищує 10%, і чим більше ви нафандрейзили, тим ця комісія постійно знижується для організації. І ще один важливий, дуже важливий момент, чому класно мати активні проекти, бути активним, це можливість брати участь у кампаніях з подвоєння коштів. Нещодавно у нас закінчилась кампанія Together for Ukraine, також був July бонус день, де також примножувались донати. Наступною кампанією, скоріше за все, буде Giving Tuesday, де ми мечимо або 50 або 100% донатів. В такому випадку дуже класно навіть отримувати донати з України, тому що, незважаючи на комісію, все одно ця сума фінально збільшиться. І відбираються організації для участі в цих активностях автоматично, тобто не можна долучитись вже створити проект після запуску платформи. Потрібно вже мати активний проект, і система відбирає ваш проект, і він стає автоматично учасником. Тому ще одна причина, чому класно мати, власне, активний проект. Також поняття tax deductible або податкові пільги для донорів США – це для тих, в кого є в Штатах донори, з якими ви працюєте, корпоративні, приватні, вони могли вам донатити напряму в Україну, але тоді у них немає цієї податкової знижки. Якщо вони донатять через Global Giving, вони отримують податкову знижку, тому для багатьох, особливо корпоративних донорів, я знаю, що тут є організації, які отримували корпоративні гранти через Global Giving, їх знаходили, власне, ці корпоративні донори самостійно через платформу, вони користуються цією можливістю, тому що вони отримують податкову знижку в США. Ну і рекомендації донорам проектів, я вже трошки розповіла про це на початку, але ще раз хочу це повторити, зазначити, що це інколи стається, інколи є дуже класні організації, які хочеться порадити, але у них немає активного проекту. Я розумію, що донору буде тоді незрозуміло, і він не зможе напряму на проект задонатити. Тому навіть якщо у вас немає ресурсу зараз в цей момент активно розвивати проект, все одно класно його мати для того, щоб бути visible для партнерів, тому що також часто проекти можуть попадати в розсилку. Тобто є внутрішня розсилка для донорів, вони можуть підписатися, наприклад, їх цікавить тема тваринок, їх цікавить тема освіти, вони підписуються на це, і зважаючи на їхній інтерес, там, на географію, на тему, автоматично їм приходить розсилка з якимись проектами, які можна підтримати. І це також класна можливість просто бути зайвий раз visible і зайвий раз показатися донор. Тому я думаю, що це все з мого блоку.
Чи є якісь питання, Світлана, на які я можу відповісти зараз чи пізніше, як вважаєш? Так, супер, дякую. Дякую дуже, Оксано. Є, можливо, одне коротеньке питання, є ще більш глибокі питання, які ми, можливо, залишимо на кінець нашої зустрічі. Коротке питання з приводу кількості донорів. Ти сказала, що є 15, бажано мати 15 донорів. Чи це постійні мають бути донори, чи це можуть бути одноразові донори? Ну, це потрібно просто проаналізувати тих, хто вам потенційно може задонатити. Тобто це може бути постійно і одноразово, але ви розумієте, що коли ви зареєструєтесь на платформі, ви поділитесь цією інформацією в своєму нетворку, ви там додасте це в розсилку, і потенційно є люди, які вам задонатять, які колись до вас проявляли інтерес. Тобто це така 15 – це умовна цифра. Я не кажу, якщо ви поставите 15 доларів, вас одразу приймуть на платформу. Ні, такого не буде. Але це просто для вашого розуміння, так, для того, щоб дійсно ви не зареєструвалися, це не була пустий аккаунт, який підтримується, але ви його не використовуєте. Тому да. Супер, дякую дуже. Я бачу, що Євгенія також підняла руку. Будь ласка, Євгенія. Дуже дякую. Коротке питання. Оці кампанії з подвоєння. Сповіщення приходять на пошту, чи це у вас якась регулярна історія, яка там по певним датам, оці дві кампанії Together for Ukraine і Given Tuesday, де про це можна дізнатися? Як то? Так. Сповіщення зазвичай приходить вже опісля, тобто оголошення самої кампанії. Наперед у нас там немає розсилки, що через, там, скажімо, 2-3 дні там розпочнеться. Для тих, хто підписаний, можливо, ця інформація приходить, але загалом це більше як постфактум для того, щоб підтримати проекти, які вже є, а не для того, щоб хтось спеціально створював під кампанію проект. Тобто це більше підтримка вже наявних, і зазвичай організації просто отримують повідомлення, що ваша організація була відібрана, ваш проект був відібраний для участі в цій кампанії. Будь ласка, теж поширюйте інформацію. Просто в нас немає можливості всіх наперед ще нотифікувати, бо це забагато і імейлів, і часу, і ресурсу. Дуже Дякую. дякую. Дякую, Оксано. Ще я бачу питання від Яни. Яна, будь ласка. Дякую дуже за гарну презентацію, але маю ще одне уточнююче запитання про донорів. Мається на увазі, це донори на цій платформі Global Giving моєї організації? Чи це, в принципі, просто мій попередній досвід, уміння залучати в онлайні донорів? Це одне питання. І друге питання про проєкт. Тобто я просто наведу приклад. Умовно, ви кажете, що були проекти наявні. У нас постійний запит, ми проводимо театральні майстерні, і є постійний запит там в різних регіонах, близьких до фронту, ще десь на проведення майстерень, але своїх ресурсів немає. Тобто це постійний запит. Але чи він може розглядатись як проект, що ми на нього шукаємо кошти для того, щоб задовольняти запити різних громадських організацій, ініціатив на проведення наших освітніх заходів? Дякую. Відповідь так, це може бути на підтримка якихось проєктів або програми на постійній основі. Ви можете мати цей проєкт активним, там може бути дедлайн, але ви можете його продовжувати, якщо кошти не збираються. І загалом ці проєкти дуже флексібл, тобто ви можете їх редагувати, змінювати, якщо щось змінилось. Якщо кошти фандрейзились на щось одне, а це вже не актуально, ви можете їх використати на інші потреби, але просто там в звіті такому наративному описати, що ми використали їх на це, тому що попереднє є неактуальним. Це дуже така флексібл історія, тому так. А щодо кількості донорів, це більше, як ви розумієте, що якщо ви зареєструєтесь на цій платформі і оголосите в своєму нетворку, що ми тепер є на платформі, яка у вас орієнтовна кількість донорів, ви оцінюєте, може туди прийти. Це можуть бути попередні, яких ви можете залучити, які у вас є вже донатять зараз, тобто зрозуміти, хто нею буде реально користуватися, кому це цікаво. З донорів. Якщо це український донор, то дійсно йому можливо краще задонатити вам напряму, так, не платити через платформу. Якщо це іноземні, тоді їм буде вигідніше через платформу. Дякую дуже, Оксано. Є ще кілька запитань, але я, мабуть, їх залишу ближче на кінець сесії, коли у нас буде сесія питань-відповідей, щоб ми встигли також, власне, перейти до презентації наших інших запрошених спікерів. Отже, зараз хочу надати слово Софії Костенко з благодійного фонду «Таблеточки». Тож, Софія, передаю слово вам. Дуже дякую, всім привіт. Я думаю, що в ході своєї презентації насправді на деякі питання відповім, бо я буду розповідати про наш досвід. Отже, мене звати Софія, я представляю благодійний фонд «Таблеточки». Попрошу одразу наступний слайд.
Кілька слів про нас. Благодійний фонд «Таблеточки» – це найбільший в Україні благодійний фонд у сфері дитячої онкології. У 2024 році понад 80% дітей, які дізнались про свій діагноз рак, в Україні отримували допомогу фонду. І цього року ми маємо дуже цікаву таку дату, вже 10 років співпраці з Global Giving. Я дізналася цю дату вже під час підготовки до презентації. Це класно сьогодні святкувати цю дату. Які у нас результати за цей час на платформі? Ми загалом залучили більше 12 тисяч донорів на платформі і нафандрейзили більше 2 мільйонів доларів. Якщо говорити про метчинг кампанії на Global Giving, то в рамках цих метчинг кампаній близько 150 тисяч доларів ми змогли залучити саме з цього метчинг бюджету, який був промодерований Global Giving. Попрошу далі. Тут я показую, які в нас зараз є активні проєкти на платформі, трошки розкажу про наш шлях. Я загалом займаюся платформою Global Giving, нашим розміщенням на ній з 2021 року, але, як ви розумієте, ми загалом там вже з 2015 року. І до 2021 року структура наших проєктів була такою, що ми мали окремі проєкти під наші програми допомоги. Тобто проєкти відповідали програму допомоги у фонді. З 2021 року ми змінили трошки цей підхід, і він особливо змінився потім вже в 2022 році з початку повномасштабного вторгнення. Перший проєкт, який ви бачите зліво зверху, Medication for Children's Oncological Units, це, в принципі, такий історичний проєкт, як ми його називаємо. Це той проєкт, який існував на платформі для нас дуже давно. Відповідно, трошки погана якість, але на цьому проєкті зібрано десь близько 3000 донацій, вже на $500 000, і це результат, який вдалося досягнути буквально за ці практично 10 років існування на платформі. Тобто це проєкт, який збирався дуже маленькими кроками, який ми починали з того, що, власне кажучи, залучали свій нетворк, залучали дуже індивідуально донорів. Потім з часом вже створювалися інші проєкти, і коли ми їх закривали, ми просто переводили наших донорів ось на цей проєкт, щоб звести всі наші історичні дані до 2022 року на цей єдиний проєкт Medications for Children's Oncological Units. Що важливого? Тут ми будемо сьогодні багато говорити про утримання донорів, про комунікацію з донорами, про те, як вони з нами залишаються чи не залишаються. Перший інсайт в тому, що донори, які приєднувались до нас ось такими краплиночками протягом років, ще до 2022 року, це найлояльніші донори коли-небудь, які в нас існували. Тобто це саме ті донори, які показують найвищий відсоток потім конверсії в повторний донат, які потім найкраще оформлюють підписку, які з нами залишаються крізь роки. Саме ті донори, які, як Оксана описує, це яких ми залучали там крізь нетворк, ось цими одиничками. Потім стався початок повномасштабного вторгнення. Ми створили проєкт War in Ukraine Help Children with Cancer. Це найуспішніший наш проєкт. На ньому вже майже 7 тисяч благодійних внесків, зібрано $900 000. Неймовірний успіх. Єдина проблема – всі ці донори, які залучилися практично за перші 2 місяці повномасштабного вторгнення, показують найнижчий з можливих ось цей показник повернення в наступний донат, в підписку. Вони практично не залишаються з нами на продовження допомоги. Ми бачимо їхню географію. Тобто на Global Giving ви можете бачити там імена донорів, їхні пошти. Відповідно, якщо ви хочете дослідити свою аудиторію, ви можете це зробити. Ви можете ці імена погуглити, і вам може датись подивитися їхні, наприклад, соціальні мережі, або навіть по іменам зрозуміти походження цих людей. Ми, звичайно, бачимо, що саме на цьому проєкті люди доєднувалися з усього світу. Вони це писали в коментарях, це видно по їхнім іменам, це видно по їхнім соціальним мережам, але вони доєднувалися на надзвичайно трагічну подію на початок повномасштабного вторгнення. Продовження повномасштабного вторгнення, а точніше війни, вже не було для них достатнім приводом, щоб продовжувати свою допомогу. Також, що важливо,
я нагадаю, що ми працюємо з дітьми, які борються з раком. Так от, частина боротьби з раком для цих донорів також не була ключовою. Для них було важливо допомогти дітям, які найбільше, значно постраждали під час повномасштабного вторгнення, оскільки для них існує дві війни водночас: із раком, і з повномасштабним вторгненням, із війною, із ворогом в Україні. Відповідно, донори доєднались дуже активно, на дуже велику суму, але цих донорів практично неможливо утримувати. Це висновок з нашого другого проєкту, ось цього Born in Ukraine, який наразі залишається активним, тому що ми продовжуємо його підтримувати, по ньому звітуватися, якийсь відсоток конверсії по ньому є, просто надзвичайно низький. Третій наш проєкт, який зараз активний, це Help Brave Ukrainian Children Facing into Wars. Це проєкт, який ми вже теж створили, як ви бачите, він теж на тему війни. Він також вже був створений за кілька місяців після повномасштабного вторгнення, і от його ми створили для того, щоб трошки відокремити для себе аудиторію, яка приходила вже більш свідомо в рамках повномасштабного вторгнення. Тобто аудиторія, яка прийшла не на разову подію, а все ж таки підтримувати більш стало дітей. І насправді цей проєкт показує значно кращий результат. Він показує хороший результат, я б сказала. По ньому донори залишаються частіше на другий донат, частіше оформлюють підписки. І відповідно, маючи ось цю можливість створювати проєкти, вона практично не обмежена. Тобто це не проблема створити додатковий проєкт, якщо у вас є ресурс по ньому звітуватися, його оформлювати, його підтримувати. Але це вам дає можливість також сегментувати аудиторію. Бо, як ви бачите, у нас на різних проєктах ми для себе чітко розуміємо, що там наші донори давні, тут наші донори, які прийшли на emergency, найбільшу, тут наші донори, які прийшли потім згодом. І останній проєкт – це Emergency Help for Kids After Russian Shelling. Це донори, які прийшли на трагедію в Охмадиті. Знову ж таки, як ви вже розумієте з попереднього досвіду, це донори, які прийшли взагалі на дуже точкову і дуже трагічну подію. Це обстріл Охмадиту. Вони поки що показують нормальний результат утримання, але це через те, що поки що занадто жива ця рана, і нещодавно була ця трагедія, і, власне кажучи, бюджет, який був зібраний, він досі витрачається, тобто ми активно звітуємо по ньому, відповідно, показується цей результат утримання донорів. Попрошу далі, Світлана. Я зібрала деяку статистику, розібрала нашу структуру джерел надходжень за останній рік на Global Giving, щоб ми подивилися, звідки ж, власне кажучи, приходять наші ці донації. І тут можна побачити, що більшість наших донацій за останній рік – це регулярні. Ці recurring – це донори, які задонатили нам в рамках своїх підписок коштів. Що цікавого? У нас наразі, я порахувала, всього 110 підписок. Це дуже небагато, насправді. Як ви бачите, оцей обсяг, який принесли ці донори, в порівнянні з їхньою кількістю 110 штук. Звичайно, їх було в деякий час трошки більше, але ця цифра ніколи не заходила за 200. Відповідно, перший висновок, який ми робимо, підписки – це найстабільніше, що може бути. Що ми ще тут бачимо? Ми бачимо активність нашого сайту, мейлів, і внутрішніх каналів Global Giving. Це фандрейзери на Global Giving, і це 2 канали комунікації – репорти і епіли, про які я поговорю далі. Світлана, будь ласка, далі. Для початку я покажу наші зовнішні канали комунікації, які ми використовуємо. Це те, як ми ведемо донорів на Global Giving з нашого сайту. Ми обов'язково підсвічуємо цю можливість як на самому нашому сайті, так і в нашій особистій комунікації з донорами. Як тільки ми бачимо, що донор приходить з-за кордону, а вони зазвичай про це комунікують, ми обов'язково пропонуємо, власне кажучи, в першу чергу можливість донату на Global Giving, бо ми знаємо, що, по-перше, це забезпечить більшу ймовірність проходження їхнього донату, бо українські платіжні системи мають значно нижчий відсоток успішності платежів. І, по-друге, ми обов'язково комунікуємо про те, що якщо вони знаходяться в Америці або в Британії, вони отримують це податкове повернення, яке є ключовим для дуже багатьох донорів. Відповідно, акцентуємо на цьому. Другий приклад, який ви бачите, це
наш лист про неуспішне здійснення благодійного внеску. Автоматичний лист, який приходить тим донорам, які зробили неуспішний внесок на англомовній версії нашого сайту. В цьому листі ви можете внизу побачити, що ми як альтернативу цьому неуспішному внеску на нашому сайті даємо можливість зробити донат на Global Giving, і це насправді один з найуспішніших варіантів, як вести людей на Global Giving. Тому що вони вже, по-перше, дуже налаштовані зробити благодійний внесок, але їм не вдалося. Ми їм даємо цю альтернативу і потім відслідковуємо, чи вони все ж таки зробили внесок на Global Giving. Якщо ні, то повертаємось до них ще з індивідуальною комунікацією про те, що, особливо якщо це великий донат, з таким проханням все ж таки спробувати ще раз і спробувати саме на Global Giving, тому що ми ще за всі 10 років нашого існування на платформі не зустріли жодного кейсу, коли донат не пройшов на Global Giving, чи виникла якась хоча б проблема. І останній слайд, будь ласка, Світлано. Наші приклади комунікації всередині Global Giving ми використовуємо 3 основні інструменти: це Project Report, Project Appeal і Thank You Notes. Я тут наводжу приклади наших Project Appealів. Це лівий лист, який ви бачите. Його особливість в тому, що він виглядає як фандрейзинговий лист, і в ньому є можливість додати ось цю кнопку, яка буде вести на сам безпосередній проєкт. Ми використовуємо цей формат листа для того, щоб проводити людей, особливо, якщо відбуваються якісь мечинги на платформі. Наприклад, Оксана підсвічувала мечинг, який відбувався саме для українських організацій. Нам завдяки цьому мечингу вдалося залучити близько $100 тисяч. Це загалом і донатів, і разом з мечинг-бюджетом. І ми це робили в першу чергу за допомогою внутрішніх комунікацій на платформі Global Giving. Ось таких, як ви бачите зараз на екрані, з цими кнопками і обов'язково з повідомленнями про те, що ваш донат буде замечений. І праворуч ви бачите приклад нашого Project Report. Це обов'язкова комунікація на Global Giving. Ви зобов'язані її робити кожні 3 місяці, але ми це робимо частіше. Ми це робимо частіше, тому що ми бачимо, що люди, коли отримують репорти, тобто звіти про нашу діяльність, вони роблять внески. Навіть якщо в цьому репорті немає прохання зробити внесок. А ми ще й почали додавати туди прохання зробити внесок, навіть при тому, що там немає прямої кнопки це зробити. Люди все одно переходять на наш проєкт і роблять внесок, бо вони бачать прозорість комунікації, вони бачать звіт. Навіть якщо цей звіт не відноситься напряму, раніше ми робили звіти, які відносяться безпосередньо до конкретного проєкту, скільки було зібрано, скільки було витрачено в рамках конкретного проєкту, але цей звіт був занадто сухий. Ми відійшли від цього формату. Тепер ми робимо звіти більш в наративній формі, які підсвічують історії і імпакт, який був здійснений. Тут ви можете побачити звіт за 24 рік. І ось такого формату звіти за нашим досвідом показують як найкращий результат. І останній формат комунікації – це Thank You Notes. Ми налаштували ці листи вдячності для всіх аудиторій донорів. Знову ж таки, це автоматичний функціонал Global Giving, який дозволяє всім, хто зробив донат, відправляти ці листи вдячності. Наш лайфхак, який ми визначили. Ви бачили, як багато для нас важать регулярні донори. Тож ми стараємося якомога сильніше просувати цю можливість підписки. Наприклад, що ми робимо, це в листи вдячності разовим донорам включаємо прохання оформити підписку, підсвічуючи те, що це збереже і зробить їхній вплив більш стабільним. Це основне про наш досвід на Global Giving. Я всім дуже дякую за увагу і потім буду відкрита до запитань. Там на наступному слайді ще є мої контакти. Якщо будуть детальніші запитання, я відкрита. Дякую дуже, Софія. Дуже цікава презентація. Дякую вам також за всі деталі, які ви розповіли. У нас також буде, власне, час для того, щоб відповісти на питання, але спочатку хочу передати слово нашій іншій спікерці Ніні Лозінській з благодійного фонду Happy Po. І після цього ми перейдемо, власне, до запитань від аудиторії. Ще раз дякую, Софія, і Ніно, передаю слово вам. Доброго дня, Ніна, якій вже майже нема чого сказати, тому що Софія, по суті, розповіла основні наші фішечки, вони подібні, вони працюють, але ще трошечки розповім з нашої точки зору, як організації, яка на Global Giving тільки 4 роки, і ми запустили наш перший проєкт, власне, майже після початку повномасштабного вторгнення, буквально через
декілька місяців. Тобто ми на платформі 4 роки. Мене звати Ніна, дуже рада всіх бачити. Сподіваюся, що якісь наші лайфхаки будуть вам корисні. Принаймні, я хотіла б знати деякі речі раніше. Попрошу наступний слайд. Секундочку. І одразу ще наступний, тому що це такі по блокам ми розділили. Отже, для контексту, ми маємо 3 активних краундфандингових проєкти зараз на платформі. Це перший проєкт, наш найдавніший проєкт, який ми запустили одразу, як власне відбулося повномасштабне вторгнення, це закупівля дрів та буржуйок для утеплення притулків у зимовий період. Другий проєкт – це допомагає, кошти, які ми там збираємо, дозволяють нам реалізовувати наш масштабний проєкт по стерилізації тварин по усій Україні. І третій проєкт, найбільш неочікуваний, який ми не планували запускати, але сталася Росія, тому ми його запустили, це проєкт термінового збору коштів після того, як в один з наших складів влучила російська ракета зі складів з кормом і випалила нам, власне, весь наш корм, який ми планували розіслати безлічі притулків, тобто місячний запас нашого корму. Це був такий терміновий проєкт, і тому важливо, я далі розкажу, що ми робили для того, щоб форсити саме його. Наступний слайд, будь ласка. Ну, тобто, як ви бачите, вони всі 3 мають абсолютно різну тематику, і ми зрозуміли в якийсь момент, що це найкраща історія, тому що є люди, яким цікаво допомагати тваринам саме на корм, тому що це така базова потреба, і люди завжди на неї реагують. Є люди, які розуміють необхідність стерилізації тварин в Україні під час повномасштабної війни, і вони супер направлені саме на цей напрямок, і їм інші напрямки особливо не цікаві насправді. А є люди, які просто хочуть зігріти тваринок, і це такий супер к'ют і милий проєкт, наш перший, на який ми наразі зібрали найбільшу кількість коштів, і люди чітко донатять на нього в осінній період. І я особливо ним навіть не займаюся раніше, тому що логічно під конкретний термін, під конкретний час просувати конкретні проекти. Тому це моя перша вам порада. Якщо ви маєте декілька проєктів, не бійтеся запускати декілька проєктів, це взагалі не питання, бо на кожен проєкт знайдеться своя аудиторія. Диверсифікуйте цих людей, це має сенс. Не бійтесь запускати ці проєкти різні. І друге, дивіться в залежності від того і просувайте кожен з них в залежності від часу, коли він виставлений, потреби і всього іншого. Тобто ми, наприклад, відсунули 2 наших проєкти по стерилізації і по утепленню притулків, коли сталася трагедія і нам знищили корм, тому що корм став найважливішим. Тобто не бійтесь якийсь проєкт просувати, а якийсь трошечки закидати. Це абсолютно окей. Наступний, будь ласка, слайд. Принципи основні дуже прості, я думаю, ви всіх прекрасно знаєте і так, але, проговорю про всяк випадок, якісні, нормальні фотографії, але не супер маніпулятивні, тому що це виглядає не дуже окей для більшості донорів. Тобто ми ніколи не виставляємо, наприклад, фотографію пораненої тварини. Так? Це такий дешевий прийом, не треба цього робити. Це навпаки людей, це викликає у них неприємну емоцію. А наша основна задача – викликати приємну емоцію під час здійснення донату, а не навпаки. Наступний, будь ласка. Короткий текст самого проєкту. Тобто, якщо ви ще не виставляли проєкти, не розписуйте 5 томів. Ніхто це не читає. Ви самі не дуже, скоріш за все, читаєте довгі тексти на чужих проєктах. Декілька абзаців. Проблема, як це можна вирішити, як ви можете допомогти. Що дуже круто на Global Giving, і мені дуже подобається цей функціонал, що можна розкадрувати самі донати від найменшого до найбільшого і показати, як ви навіть $10 можете зробити який класний внесок і вплив. Тому що люди здебільшого донатять, наш середній чек, доларів 30, 40, 50 – це наш максимум. І якщо людина приходить з бажанням задонатити
$50, а бачить, що ви ставите, що ну, мінімум для вашого проєкту, щоб здійснити якийсь вплив, це 150, людина така, ну, значить, я піду підтримую якийсь інший проєкт, де мої $50 будуть більш значимими і дійсно принесуть якусь користь. Створюйте у людей оце от позитивне відчуття, що вони навіть 10 своїми доларами зробили в реальний внесок, бо це так і є. Наступний, будь ласка, слайд. Ну і, звичайно, своєчасна підготовка звітів, тут навіть особливо казати нема чого. По-перше, це дуже важливо для Global Giving, і це логічно, вони мають розуміти, що все у вас окей. Друге, це, як вже говорила Софія, що є опція через платформу робити репорти, звіти для благодійників. Будь ласка, робіть їх, і робіть їх не раз на 3 місяці, робіть їх частіше, тому що раз на 3 місяці це особливо не має сенсу. Люди забувають про вас, люди забувають, що вони взагалі там донатили. Наступний, будь ласка. Як просуваємо? І одразу наступний. Контент і сторітел. Я трошечки розкажу з точки зору соціальних мереж більше, тому що це те, як ми в останній рік вирішили просувати наші проєкти власне на Global Giving саме. Ми почали йти через функцію сторітелу. Сторітел, я думаю, більш-менш розумієте, що означає. Тобто, коли ви не загалом описуєте, ну от, наприклад, нам потрібно допомогти 100 притулкам, поможіть, пожалуйста, бо немає корму. Ні, ви берете одну якусь щемливу, трагічну або навпаки позитивну історію, розказуєте її, і це є як підводкою до того, щоб люди задонатили потім на проєкт. Ну от, наприклад, ви розповідаєте, як змінилося життя конкретного притулку, і функціонал конкретного притулку за рахунок того, що ви закупили для нього корм на місяць, скільки тварин було нагодовано, як це все класно відбулося. І це така непогана підводка до того, щоб сказати, але у нас таких притулків ще безліч, тому от для того, якщо ви хочете допомогти нам нагодувати ще більше тварин в ще більшій кількості притулків, от лінк, ви знаєте, що робити. Storytel класно працює, бо він іде від особистої емоції, а не від чогось узагальненого і сухого. Як Софія, власне, говорила також про сухість цього звіту. Людям не потрібні сухі цифри, людям не потрібні сухі тексти, це нікого не цікавить. Тому емоція важлива. В нашому випадку реальні історії тварин важливі. Ми іноді прям беремо реальну історію якоїсь однієї тварини, яка завдяки тому, що ми там щось зробили, там одужала, чи отримала родину, знайшла родину, чи ще щось. Людям це відгукується набагато більше. Наступний, будь ласка. Ми їздимо, звичайно, ну це супер наше, тому що у нас притулки, але у вас є у кожної організації свої бенефіціари, і вони десь знаходяться, ви до них їздите. От їздіть, будь ласка, робіть живі фотографії, робіть фоторепортажі, робіть відео, що завгодно, і потім в оцих репортах, звітах для благодійників показуйте ці живі фотографії. Розповідайте про апдейти, які вам, наприклад, в нашому випадку притулки розповіли, що їм ще потрібно, і ми приносимо це нашим благодійникам і кажемо, дивіться, ми були в притулку, їм треба те-то, те-то, те, але завдяки вашій допомозі ми вже змогли зробити для них те, те і те. Тобто ці звіти для благодійників не мають бути супердраматичними, вони мають мати позитивне якесь наставлення, тому що люди вже вам в чомусь колись допомогли імпрувнути і зробити щось краще. Наступне, будь ласка. І так виглядає наші кампанії в соціальних мережах. Орієнтовно, отак от виглядають візуали, тобто ми завжди ставимо логотип Global Giving, бо це впізнавана організація, і коли ми ставимо на таргет на закордонну аудиторію, люди бачать Global Giving, і вже базово є сформоване відчуття якоїсь довіри. Плюс ми завжди, звичайно, пробуємо таргет на різні аудиторії для того, щоб зрозуміти, які аудиторії працюють краще, які аудиторії працюють гірше. Ну, ваші СММники в ваших організаціях точно знають, що і як робити краще, але ми просто зрозуміли, що це дійсно класно працює змінювати цей таргет, але тримати в голові наш основний таргет. Тобто у нас, наприклад, це люди, жінки здебільшого 30-50 років, які, от ми завжди дивимося, щоб ще мали тварин в ідеалі, або допомагали іншим зоозахисним організаціям. Таким чином налаштовуємо таргет. Візуали також мають бути достатньо лаконічні, без якоїсь драми великої, але завжди
в яких соцмережах просувати, вже одразу просто бачу цей питання, тому відповідаю. Фейсбук і Інстаграм. В нас краще працює Інстаграм, але це все дуже залежить. Деякі компанії в нас краще працювали в Фейсбуці, але на Global Giving ви можете подивитися source, ви можете подивитися, звідки до вас приходять люди, конкретний донат і звідки людина до вас прийшла. Це для нас було дуже помічним, бо ми зрозуміли, от ми запускаємо зараз кампанію в соціальних мережах, і бачимо, що з Інстаграма прийшли, і розуміємо, що це було відносно успішний проєкт. Або бачимо, що ніхто не прийшов, і розуміємо, що не дуже класно в цей раз ми попрацювали, не в ту сторону робили. Те ж саме, дивіться по тому, звідки до вас люди приходять, тому що ви зможете зрозуміти, що взагалі краще працює. З LinkedIn не працюємо, плануємо, але, чесно кажучи, поки що не впевнені, що це працююча історія, тому що колись вже спробували, і в нас якось не вийшло, але для цього треба ресурси туди направити. Тобто соцмережі – це завжди великий шмат ресурсів, який витрачається, тому ми поки що не дуже диверсифіковані, ми поки що більше в Інстаграмі і в Фейсбуці. Наступний, будь ласка. Найуспішніші також. Наступний попрошу. Звісно, після Софії якось трошки невдобно з найуспішнішими проектами виходити на $28 тисяч, але менше з тим, для нас він наразі, оцей наш проект є найуспішнішим, але ми збирали 4 роки. Да? Як Софія також казала, що в 10 років вони збирали от таку велику суму. Треба бути свідомою, розуміти, що воно не збереться за 3 секунди. Не очікуйте того, що люди набіжать, одразу дадуть гроші і все буде хорошо. З мого досвіду ведення Global Giving працює системність, системний підхід, утримання донорів, постійна комунікація і неочікування моментального результату. Використовуйте всі наявні інструменти, які вам дає Global, а він дає багато, ще трошки потім про це поговоримо, Софія вже більшість підсвітила. Тому використовуйте їх всі і готуйтеся до гри вдовгу. Це важливо. Наступний, будь ласка, слайд. Це взагалі малишня, цей проєкт. Це $2,5 тисячі, але чому ми говоримо про його успішність? Тому що ми зібрали ці гроші, грубо кажучи, за 1,5 місяці. Для нас це дуже багато. До цього ми збирали, нагадаю, $28 тисяч протягом 4 років. А цей проєкт, оцей наш терміновий, на якому ми спробували трошечки інші інструменти, почав збиратися краще. Про інструменти розповім трохи далі, але він для нас достатньо показовий був показовий в тому плані, що ми просуваємося в правильному напрямку. Наступний слайд, будь ласка. І одразу наступний. Тут все дуже просто, це так чисто, щоб посміхатися, бо котики. Звичайно, ми завжди на зв'язку з тими, хто нас підтримує, як, власне, вже казала Софія, і кажу, я і повторюю, будь ласка, розмовляйте з вашими донорами, розказуйте їм апдейти, і хороші, і погані, не засипайте їх виключно поганою інформацією, тому що вони здуріють і не дуже будуть хотіти чесно допомагати, тому що якщо у тебе благодійність і благодійний фонд і донат асоціюється з почуттям провини, це поганий шлях, не використовуйте його ніколи. Тому я завжди розповідаю про якісь хороші штуки, які трапляються в кожному з проєктів, а вони, звичайно, є, тому що навіщо ж ми ці проєкти робимо. Завжди будьте на зв'язку. Наступний. Дякуйте постійно, це теж дуже приємно. І оці thank you letters, thank you notes, про які казала Софія, як ми ще їх використовуємо. Там у Global Giving є можливість стандартні темплейти використовувати, тобто стандартні тексти для цього thank you notes. Ми їх не використовуємо, тому що ми все-таки пишемо здебільшого більш такі персоніфіковані повідомлення, більш того, наприклад, у нас є благодійник, який нам з середини 22-го року щомісяця майже кидає гроші. Така прекрасна, чудова людина, яка з нами залишається вже дуже довгий час.
І завжди читайте записочки, які залишають донори, бо вони іноді їх залишають, і це неймовірно мило. По-перше, це дасть вам більше розуміння, хто є донор, хто він такий, звідки, що. А по-друге, його потребу, чому він зробив цей донат. Тому що в нашому випадку цей чоловік кидає донат в пам'ять про свою дружину, яка дуже любила тварин. І, звичайно, я не можу йому відписати на цей донат стандартним Девід, спасіба, дуже хорошо, давайте зустрінемося наступного місяця. Ні-ні-ні. Я завжди пишу йому, дякую вам і вашій дружині. Це дуже з вашого боку, ну, прекрасна історія, що ви продовжуєте таким чином пам'ять про неї нести. Ну, ви знаєте, як писати. Я не буду вас вчити писати, буду просто наголошувати на тому, щоб ви думали про це, так, враховували цей аспект і завжди писали людям, по можливості, звичайно, персоніфіковані вдячності. Наступний слайд, будь ласка, Світлана. Про це вже казала, але варто нагадати ще раз. Ми пишемо щомісяця. Це класно. Частіше не треба, бо ви трошечки задовбете людей, як на мене, але й рідше не потрібно. Ми пишемо раз на місяць такі класні розгорнуті апдейти. До речі, я використовую thank you letters для цього. І reports, звісно. От такий мій лайфхак – використовувати ці thank you letters, thank you notes для того, щоб напряму через платформу писати людям. В моєму випадку це дійсно, я подивилася по тому, звідки потім приходять донати після того, як я всім так пишу через thank you notes, і люди прям реально достатньо активно донатять після того, як я з ними зв'язуюся саме через thank you notes. Наступний, будь ласка. Регулярна звітність, довіра, знову ж таки, просто варто ще раз нагадати, що звіти неймовірно важливі і ні в якому разі не варто їх скіпати. Наступний. Мечінг програми. Софія вже, знову ж таки, піднімала це питання. Ми почали використовувати мечінг-програми, тобто активно свою аудиторію пушити під мечінг-програми. Власне, от останні півроку, як у нас оцей проєкт по корму стався, в нас стався прильот, і потім сталася мечінг-програма, і ми зрозуміли, що це ідеальний меч. І тому ми саме мечінг-програми використовуємо як спосіб просування в соціальних мережах нашого проєкту. Саме в соцмережах, бо воно працює найкраще. І чому? Тому що от на тих візуалах, які я показувала раніше в наших соцмережах, ми там пишемо тільки до кінця липня, бо воно зазвичай має якийсь термін, ці мечінг-програми, вони там на декілька місяців. От тільки до кінця липня всі ваші донати подвоюються, або ваші донати там мають плюс 50% на кожному донаті. І люди звертають увагу на цей меседж. Типу, є обмежений час, є якийсь дедлайн, людина реагує на дедлайни, плюс те, що вона, кидаючи $10, нам заведе в кінці кінців не 10, а $15, це тішить людину саму. І тому от для донорів на ці короткі дистанції, на цей місяць-два, коли діють ці мечінг-програми, ми завжди додатково робимо ці таргети і розсилки саме по соцмережам. Вони працюють краще, ніж коли я просто роблю розсилки там нашим донорам закордонним, базово, просто в принципі, як я це роблю через Global Giving. Передостанній слайд, обіцяю, вже майже все, фандрейзери. Теж наше особисте нововведення, бо ми якось не думали про цей аспект, а потім подумали і зрозуміли, що це ж просто ідеально. Це люди, але, звісно, найкраще, щоб це були іноземці або українці, які переїхали за кордон, на превеликий жаль. Зараз у нас таких людей дуже багато. Використовуйте їх і використовуйте їхні нові аудиторії, тому що вони переїхали і в них тепер аудиторія – це іноземці, не українці. Здебільшого, так, додалася аудиторія іноземців. Вони почали працювати в іноземних компаніях. Юзайте цих людей в хорошому сенсі. Тобто фандрейзер – це буквально людина, яка як допоміжну банку в монобанку бере провадить запускає цей невеличкий фандрейзинг, який підв'язується під ваш основний проєкт на Global Giving. Це буквально як допоміжна банка до основної банки збору на монобанці. Працює приблизно за таким же самим, за такою ж самою системою. Використовуйте цих людей, але, що дуже важливо,
Ми, наприклад, приготували всі наші візуали, всі описи, всі тексти для цих фандрейзерів ми зробили. Це не їхня задача зробити класний візуал для їхніх соцмереж, якщо вони будуть виставляти ваш фандрейзинг в соцмережах, або написати класний текст. Це ваша задача. Бо ви будьте здорові, бо ви краще знаєте, як написати про ваш проект, а не люди, які просто захотіли вам допомогти. Плюс готуйте українську і англійську версію, ну, бажано англійську зробити основною, звичайно. І полегшіть вашим фандрейзерам життя, будь ласка, тому що люди і так готові вам допомогти і вас підтримувати, а тут ви на них ще накидаєте додаткові зобов'язання по тому, щоб ті тексти писати. Такое, чесно кажучи, да? Тому, будь ласка, юзайте цей інструмент, він прекрасний, ми завдяки цьому, власне, дуже активно попушили наші проєкти, але пам'ятайте про те, що, це люди вам допомагають, тому беріть на себе основну частину цієї роботи. І, звичайно, залишайтеся з фандрейзерами на зв'язку, це навіть говорити не треба, тобто підтримуйте їх в цьому нелегкому шляху. Хто, як не ви, знаєте, як важко фандрейзерити, правда? Підтримуйте людей, які не роблять це професійно. І останній слайд – це подяка, мабуть, да, це він. Я вам дуже вдячна. Якщо є ще якісь питання, з радістю відповім в наступній сесії. Дякую. Дякую дуже, Ніно. Дякую за цю дуже цікаву презентацію. Бачу, що у нас дуже багато питань, тому ми поставимо кілька з них, аби не затримувати вас. І у нашому фоллоуапі, якщо Ніна, Софія і Оксана зможуть нам відповісти на решту, ми також надішлемо вам у фоллоуапі на завтра разом із записом і презентаціями. Отже, питання до Оксани з приводу Search Rank на платформі. Що означає цей показник і чому він різко змінюється після загрузки нових звітів? Зазвичай йде вниз. Чи можеш відповісти на це питання, Оксана? А ви маєте на увазі, що зменшується ваш search rate, коли ви оновлюєте новий звіт? Зазвичай там потрібно трошки детальніше над цим попрацювати, але зазвичай точно звіти не знижують вашу активність. Тут справа в тому, що він знижує ніби ваш попередній звіт і попередній досвід. Але, тобто, скажімо так, вже новий потрібно набрати заново активність. Але, Софія, ти хочеш Можна я відповісти? додамся? Да, чим нижче ваш... О, в мене навіть рука піднялась, клас. Чим нижче ваш search rank, тим краще, тому що це ваш номер, якби, номер у списку. Тобто ви маєте прагнути до першого номера, а не до останнього. Коли ви Вас, виставляєте... тобто, ваш оновили, да, і ви тепер заново показуєтесь. І ви піднімаєтесь. Тобто, коли у вас зменшується ваше число, то зменшується ваш порядковий номер у списку, тобто ви підвищуєтеся у видачі, ви стаєте більш видимими, тобто це краще до вас. І після кожної вашої комунікації ваш search rank зменшується, бо ви стаєте більш видимими для всіх на платформі. Супер, дякую дуже за відповідь. І це, власне, підтверджує вашу думку, ваш поінт щодо того, що звітування – це дуже важливо. Ще одне питання. Питання по таргету на закордонну аудиторію. З чого починали, обираючи аудиторію і країни? В нас немає досвіду таргету на закордонну аудиторію, були б вдячні за поради. Це, мабуть, питання швидше до Софії і Ніни. Починали з молитви, здебільшого. Якщо серйозно, то вистріл в нікуди. Ми просто подумали, що наша аудиторія може бути приблизно такою ж самою, як і в Україні, а по Україні ми знаємо свої дані, хто є нашою цільовою. І розпочали з Америки, тому що Global Giving – це американська платформа, тому просто таким чином. А далі вже краще диверсифікували і розуміли, що хто до нас приходить завдяки цьому таргету, а на кого взагалі варто нам не звертати увагу. Наприклад, Європа гірше відгукується, ніж Америка. В нашому випадку це виявилося отак. Пробуйте і будьте знову ж таки готові до того, що не з першого разу вийде трапити в вашу цільову. Бо таргет – штука специфічна, по-перше. По-друге, ви ж ніколи не знаєте насправді, що дійсно спрацює. Ви можете тільки собі приблизно так прикинути. Будьте здорові. Так, Софія, чи є можливо щось додати з цього приводу? Мабуть, мінімально, бо ми тестували таргет. Для нас він не настільки ефективний. Тобто ми бачимо, що ми залучили під час нашого тесту таргетингу більше коштів, ніж ми вклали в нього.
але не настільки більше, щоб вважати його там дуже ефективним для нас. Це може бути специфікою теми, чи там недостатньо якості наших креативів чи аудиторій, але все ж таки ми ним не настільки активно користуємося. Тому да, це не обов'язково там топ-1 інструмент. Я просто бачу там інше питання, чи є інші способи в соцмережах і медіа. Ну так, вони також є, і ми більше користуємося ось альтернативними способами, оскільки нам не показав таргет такий хороший результат. Тому для нас важливіше те, що казала Ніна, це поширення якраз таки ось цими волонтерами-фандрейзерами. І тут просто коротко прокоментую для тих, хто ще не користується платформою. На платформі є можливість для людей оці створювати такі проєкти, якби на користь вашого проєкту, сторіночки, як волонтерський фандрейзинг. Да, тобто Ніна наводила приклад, що це як дружні банки, але воно просто трошки інакше виглядає, не так звично. Відповідно, для нас найцінніше це коли люди самі шерять свої збори. Ми не так активно до когось виходимо напряму з цими проханнями, бо це не має такого хорошого результату, оці холодні виходи до людей. Ми скоріше працюємо з теплими контактами, тобто якщо приходить людина, яка живе за кордоном і яка потенційно хоче щось зробити, тобто вона вам каже, що я можу щось зробити, я хочу щось зробити, або ви бачите, що це людина, яка теоретично може щось зробити, ми скоріше будемо працювати з цією людиною для того, щоб там попросити її або запропонувати їй зробити свій такий маленький збір серед своєї аудиторії, українців за кордоном або іноземців. І цей спосіб, він по суті, по-перше, для вас буде безкоштовним, якщо не рахувати вашу працю. А по-друге, він значно ефективніше приведе безпосередніх людей і, власне кажучи, донати залучить на вашу кампанію. Для нас це більш ефективний спосіб наразі. Дякую дуже, Софія. І ще одне питання від Діни. А хто і як залучений до роботи над платформою Global Giving у ваших організаціях? Яке співвідношення залученості між фандрейзингом та вашим маркетинг-відділом? І чи існує у вас окремий відділ роботи з діджитал-фандрейзингом? Дуже цікавий ваш досвід. Я тут можу почати. У нас існує окремий підвідділ роботи з індивідуальними донорами, я його представниця. В цьому підвідділі, умовно, є 2 такі фандрейзерки. У нас 2, я і ще одна людина, по суті. І, відповідно, Global Giving належить до відповідальності однієї з цих людей. Тобто там це 2 людини, які відповідають за весь діджитал фандрейзинг в Україні і за кордоном, тобто всі кампанії візуальні, відповідно, там 90% часу обох людей вони витрачаються саме на кампанії в Україні. І лише частиною відповідальності однієї з людей є введення Global Giving. І всі роки ця людина, це просто дуже довго була я, зараз я передаю ці обов'язки моїй колезі, але ця людина, по суті, повністю відповідає за ведення Global Giving, тобто вона і для себе планує, коли будуть виходити ці комунікації, зважаючи на те, які є інфоприводи найближчі, тобто чи є якісь дні, про які вам треба прокомунікувати для нас, це, наприклад, День захисту дітей чи День боротьби з дитячим онко, а також мечінг кампанії Global Giving, або просто де немає жодного приводу, але нам треба подумати, про що ми прокомунікуємо. Тобто планування, потім створення цього контенту. Створення цього контенту відбувається в більшості випадків на основі україномовного контенту. Тобто відділ нашої комунікації готує україномовний контент на нашу аудиторію, а ось ця спеціалістка, умовно я, дивиться на цей контент, якого значно більше для україномовної аудиторії, обирає, що з цього буде доцільним для англомовної аудиторії, яка історія буде більш такою, просто більш доцільною. Займається адаптацією цього матеріалу, власне кажучи, на англійську мову, бо Global Giving ми ведемо англійською мовою. І з відділу комунікацій залучається, по суті, дизайнерка, тому що треба взяти візуал, який, скоріш всього, використовувався для україномовної аудиторії, але накласти на нього надпис англійською мовою все ж таки. І десь таким чином створюється цей контент, тобто, відповідно, веденням Global Giving займається буквально одна людина, і це займає, я так вважаю, десь 1/5 її відповідальності. Робочого часу. Супер, дякую, Софія. Ніна, можете, можливо, щось додати?
У нас в організації фандрейзерка єдина, я сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю, тому якби я займаюся глобал-гівінгом, але безумовно, якщо відбувається, от як я вже казала, там історії про метчинг-кампанії, де ми запускаємо їх на іноземну аудиторію, робимо візуали, робимо таргети, все таке, то цим займаюся не я. Я тільки даю задачу, розповідаю, що треба зробити, який там буде, ну, яка там, в принципі, мета буде цього збору нашого. От, і ми залучаємо дизайнера, SMM-спеціалістку і піарницю навіть, яка от, власне, цей відділ робить для мене всі ці візуали і провадить для мене ці всі кампанії в соціальних мережах. Усім іншим займаюся я, тому що це далі комунікація з індивідуальними донорами, підготовка звітів і все таке інше, це моя частина. Тобто я б сказала, що комунікаційна частина у нас достатньо активна і важлива. Ну, тобто я б без них безумовно не стягла робити це все. Та й я і не те, щоб спеціалістка в тому, як там таргет налаштовувати. Тому це тут мені допомагає наш комунікаційний відділ повністю, в повному своєму складі. Супер, дякую дуже. У нас ще дуже багато питань, і ми відповімо на їх усі у нашому фоллоуапі. Я передам обов'язково всі питання Оксані, Ніні та Софії, але ми вже трошки перевищили наш час, тому хочу коротко перейти до наступних кроків і обов'язково ми відповімо на всі питання в нашому фоллоуапі. Отже, кілька наступних кроків для тих учасників, які беруть участь у нашій програмі Bridge. Я поділюся з вами посиланнями на кілька навчальних курсів, які вам можуть бути корисними у онлайн-фандрейзингу і плануванні ваших майбутніх кампаній. Як ви вже згадали, досить багато з вас планують запускати кампанію цього року, тож сподіваюся, що ці посилання будуть корисними. І також запрошую вас забронювати зустріч 1 на 1 із тренерами нашої програми, щоб обговорити ваші конкретні виклики або плани на вашу кампанію. І, можливо, вам буде корисно обговорити кілька з порад, які ви почули сьогодні. Також хочу запустити коротке опитування для того, щоб дізнатися більше про те, чи корисно була для вас ця сесія, і чи почуваєтеся ви більш впевнено наразі після нашого вебінару у онлайн-фандрейзингу. І також є коротке питання для партнерів Global Giving, які не беруть участь у нашому навчанні, чи були б ви зацікавлені у подальшому навчанні від Lightful. Тож дуже дякую за ваші відповіді у цьому опитуванні. І дуже дякую нашим спікерам, які долучилися до нас сьогодні. Дуже дякую Оксані, Софії і Ніні. Ще раз перепрошую, що ми, на жаль, не мали часу відповісти на всі питання, але їх дійсно було дуже багато, і ми занотували їх всі, тож ми обов'язково поділимося відповідями наших спікерок у нашому фоллоуапі. І хочу подякувати всім, хто долучився до нас сьогодні, хто був активним, ставив питання і загалом слухав відповіді наших спікерок і презентації наших спікерок. Сподіваємося, що ця презентація була для вас корисною і що ви вже сьогодні, можливо, зареєструєте ваш наступний проєкт і будете просувати його на платформі поза платформою. Тож бажаю вам успішних кампаній і успішного фандрейзингу. Дякую вам і всім бажаю гарного дня. До Дякуємо побачення. дуже. До побачення. Дякуємо.